Всім привіт з Одеси. Ми на привозі. Сьогодні у нас 23 травня. Хочу подивитися, по чому сьогодні творожок, молочко, домашні яйця. Запитаю дівчата. Розкажуть нам ціни, що по чому. А ви поки підписуйтесь, ставте вподобайки, пишіть коментарі, я все читаю. Зараз запитаю ціни у дівчаток. Доброго дня вам! Скажете, які ціни сьогодні на творог, сметанку? Нежирний 70, жирний 120, можна по 100. Масло 300 гривень. А, ціна на масло держиться, так? Да? 300 держиться, гривень. Держиться, да. Так. Слівка 200 гривень. А, і слівка 200 гривень. Сметана 100 і 140 сепаратор. 140 і 100 сметанка. Дивіться, 70, 120 по 100, можна торгуватися, дівчатка виступають. Так, а яйця нікого нема, так? Да? А яйця по чому сьогодні? Я не знаю. Немає навіть яєць, кого запитати. Не знаю. 300 гривень. Так. Я запитаю, якщо знайду яйця в когось. Ну, їх чогось нікого немає. О, а по чому яйця? Яйця 45. 45. Знайшла. 45 яйця домашнє. Так, а ну? Домашні свіжі яйця. Шуточки жовті. Так, молочки сьогодні дуже багато. Ось теж яйця є. А по чому яйця домашні? 50. Тут 50 гривень. Покажу вам ще сулугуні, де я купую лавашики. Такі лаваші по 25-35 гривень. І сулугуні. Доброго ранку вам. Добре. А які ціни на сулугуні зараз? 220. А, так як і було, так? Да? Любе 220. З укропчиком є, це з паприкою, так? Паприка. Паприка і класичний. Копчений по скільки? По 300, так? Так. Копчений по 300 гривень. І моцарелка по чому? 220. Тож 220, вже така фасована, дивіться. Так, 95-й стол. Тут стоїть мужчина, в якого я купую сулугуньки. Воно реально дуже смачне і класне. І свіженьке. Дивіться, яка краса і смакота. Альонка, доброго раночку. Здравствуйте. Так, а що по чому? Розкажеш нам? А це по чому? 350, як і була ціна осталася. Вона і не дорожала, ні падала. Маринована. Стабільна ціна, так. Да. Угу. Це маринована фета. Є така ж, фета йде з корові молока, важливо. А от є така ж бринза, вона йде за вечір молока. А. Тоже да. Така маринована, тоже, да? Тоже такая маринована, только это брынзочка, а это кеточка. Ой, а пахнет так? Это очень вкусно. Боже, как оно пахнет. Есть намазочки. 70 гривен маленькая, вот такая есть большая, на 140 гривен. Угу. На двойная порция здесь. Оце что по брынзе? По брынзе, это выстояная бочковая, 250. Есть 250? Жирненькая, 300 гривен. Есть молодая, 300. 220. И 220 такая. А да, я яйца почем? Яйца 45. 45 яйце. Вино 60 літр, любое вино 60 літр. Так, дивіться, приходьте на привозик до Альонки, да, вот 160-й магазинчик, да? 160-й магазин. Всім гарного дня, вибирайте, куштуйте. Галіни, щойно хлопчик взяв 3 бурати, да, Лін? Чи 4 бурати купили? Так, 4. По чому вона? 100 гривень штучка. Ага. А штучки три штучки, да? Так. Штучки одна. Одна штука, одна велика, да? Баночка 500 грамова. Ми тільки до жіночки їздимо, завжди забираємо. Тільки у неї. Що вам дати? Що вам дати, кажіть быстренько. Так. Спасибо большое. Алінка, що по цінам? А ну розкажи так трошки швиденько. Що по чому? Дивись, ціни є від 100 гривень і вище. Тобто корові бринзи 100, 120, 140 смесь, овечка бринзи 180, 200, 250. Це залежить від витримки. Ось таке. А ті тверді сири отакі? Ті тверді так і залишилися, дивіться. 600. Адигейські 300, мраморний 300, ці 600-900. Ну, в принципі, так. Да. Можна замовляти? Так, да, так, да, замовляти. Який номерочок? Ми, виходить, ставимо бутилочку з сильком, бо так. От. Номерочок який? Так, термокульок упакували і до вас відправили. Ну, дуже добре доїжджає. І все. Жарко, не жарко, але для нас це не проблема. Правильно? Алінка, який номерочок для замовлень? 099-479-57-44. Алінка, картинка. Угу. Тому або приходьте на привоз, або можна замовити. Покажу вам ще масло, де я купую у Маші. Маша, доброго ранку вам. Доброго ранку. Так, а масло є? Яке я буду масло брати? По 260 житомирське, да? Елітне є 82%. Є воно в наявності? Так, да, да? О, давайте брусочок один.
А ви поки дивіться на ціни, які тут, ну ось такі ціни, 250 і 165, я не знаю, що це за масло, але обично я беру отаке щось, 240, отаке по 300 ще ні разу не брала, черкаси, ну це взагалі класне масло, я його перевіряла і кип'ятком заливала, і росинку дивилася, все супер. Так, воно там вже заморожене, так? Так, звісно. Так, брусочок такий, яка ціна його вийде, ну, воно приблизно десь пів... 143 гривні приблизно. Яка там вага? 550 грам. 550 грам. От брусочок приблизно полкіло. Є сирочок, дивіться. Можна сирочок вибрати. Дивіться, які ціни у нас в Одесі. І пишіть, які ціни у вас. Я все почитаю. Ви, Люба, нам розкаже трошки за колбачки, так, так Любочка? Що почем і з чого? Є дуже вкусна колбаска, свініна з телятиною, з вишньовим сиропом, в спеціях. 600 гривень за кілограм. Вона? Да, ось вона пакована така йде? В вакуумі. Ну, я будь-який кусочок можу завакумірувати. Значить, така колбаска 600 гривень за кілограм. Її дуже добре беруть. Зараз вона от, на рівні із грушечкою. А це що за колбаска? А це свініна з індюшкою, тут салямі і біточок, 600 гривень за кілограм. Така двойна колбаска, да? Так, два в одному, і м'яско, і колбаска. Є ще свініна з телятиною сочна. У мішечку такому, так? У мішечку. Да? Є ще у мене свініна з телятиною сухенька, 600 теж. І є телятина в спеціях, ця 700. Тут чисте м'ясо, зверху присипане спеціями по всій колбасі. Угу. Можна замовляти, да, у вас? Обов'язково пишіть мені або дзвоніть у Viber 095-736-58-75. Люба. Або приходьте, пробуйте, вибирайте. Реально все смачне, свіженьке і дуже шикарний асортимент колбасок. Так, покажу там вам сало, солоніну. А доброго дня вам. А які ціни сьогодні на м'ясо, колбасу? 280, колбаса 300 гривень, каток 300. Паличок, да? Паличок, да. М'ясо 300, 280. Печерьовочок. 270, самий вкусний домашній. А, у вас самий вкусний? Да. Я чужі свині не везу ніколи. Своє виросли, привезли. Це свині мого сина. Так, щоб пробувати. Дивіться, домашній печерьовок, кажуть. Така сало? Сало 130-150, угу. Сальна так само, ребра 160-170, угу. Ну, знати, як свої. Як вас звати? Катя. Катя? Катя, з Врадівки, Ніколаївського округу. Кожен четвер. По четвергам, так. Катюша. Номер телефона не запомнила, якщо що, то по четвергам. Так, да, приходь, так. Доброго раночку. Добрий. Солонинку викладаєте, да? Так, да, звісно, вже. Сало виклали, така... вже поправляємо трохи. А яка ціна? 300 гривень, всі серединочки красиві. 300 гривень люба, да? Да, це кілограм, з перчиком, да? Перець, да. І горчичка, паприка. Це паприка. Это соль, просто соль. Просто і от, пожалуйста, генеральське сало йде у нас. Генеральське. Воно без кісточок, да? Без. Це так воно вирізано, да? Печерьовочок домашній, очень м'ягенький, м'ягушенький. Шкурочка. 280. І шкура? Шкурочка. 120 гривень. Очень мягенький, вообще. Ага. Так, і що там, одне вухо, да? А, лишилося, одна корона. По 100 чи по чому? По 100, да. По 100. Так, Ніна, відправляєте ви, да, в Україну? Який номерочок? 067-701-82-85. Або приходьте на привоз. Да, ми на привозі. В центрі Ніна тут стоїть. Солонінка, колбаски можна вибрати. Доброго дня вам. Да, ви тут купуєте? Так, да. Продавець хороший, товар шикарний. Так, доброго ранку вам. Доброго ранку. А які ціни розкажете нам? Да, конечно. Почем солоніна? 280 кілограм. Угу. А сало? Сало 250 з чесничком. Так, рулетики? Рулетики 320. 320. Ця, получається... Колбаска по 300. Ага, ціна така, як і була, така і є. Да. Дівчата, приходьте, кому діткам... Да. Колбаски всякі, сировяліні, бастурми, дивлюсь, у вас багато, так? Да? Говядина і коніна. Угу. Колбаски до пива, от ці палички всякі, так? Да? Ви ще відправляєте Україною? Звісно. Який номерочок? 067-714-42-60. Або... Сало шикарне, посмотрите, какое. Або приходьте на привоз, вибирайте, пробуйте, одесити. Сало, реально все, дивіться, яке сало. І по чому? Це 260 кілограм. Угу. Це домашній сіль.
260, це такий печерьовочок, 260, да? Теж 260. А такое 220. Угу. Сьогодні в нас 23 травня. Подивимося, що по цінам. Огірочок такий шикарний, дивіться, 45 гривень. Полуничка тут у валі солодка, 90 гривень кілограм. Дивіться, така гарна полуничка, по 90. А черешня вже по 130. Така ж чорна, чорна черешка, 130. Помідорка 70 і 70 на гілочці, такі, дивіться, 70 гривень. Перчик 120, морква молода 70, цибуля 40. Молода картопля 40 гривень, дрібненька така, бурячок по 30 і морковка по 40. Ціна поки тримається. Це що? Це лімонка 35, пекінка 65, капуста 20. Так, картопля тут 50 гривень і така, і розовенька. 50 гривень. Кабачок 55, чесничок 150, о, трошки ціни падають, баклажани 150, такі шикарні, огірочки 130, ой, помідорчики, помідорки, нектарін 80 гривень, ого, дивіться, персик інжирний 150 гривень, перчик такий по 200. Черешню показувала 120. Так, і горошок по чому? По 110 гривень. Тут 110. До речі, саме дешевше, що я бачила. Ну, горошок 45. Черешня, дивіться, по 100 гривень. Горох по 120. Полуничка, ой, яка ароматна, пахне аж сюди. Полуничка ароматна, 80 гривень. Картопля молода, 40. 80. Дивіться, скільки полуниці навезли, дуже багато, по 80 гривень. Так, вам покажу близенько. Близенько покажу вам. Огірочок 50, помідор 60. Полуниця шикарна. Так, у вас теж 80, так? Да? Дивіться, яка вона шикарна. Дуже файна. Ага, і пахне так. Смачна. Так, огірочок 50, помідорка 60. Редисочка 30, капуста 20, а полуниця навіть є 70 гривень, трошки така, так, помідорка і огірочок 50 гривень, і дивіться, цибуля 50 гривень, картопля по 40, полуничка 100, 130, горошок 150, горошок 150, капусточка 20, кабачок 60, горох такий тут по 150, черешня крупна така 160 гривень, так, молода картопля 50, так, і є сок гранатовий, ну десь Тарас пішов, пішов. Сок по 100 гривень, я знаю, можна прийти попробувати і купити. І дивіться, скільки картоплі. І вся по 40? 35. А, така 35 дрібненька, ця по 40, та по 40, помідорка 120, да? Огірочок, дивлюся, 45, а капуста по чому? Капуста. Капуста по 20, ой, так, як його пройти? Як його пройти, подивитися, що тут ще беруть? Такий по 45 огірочок. А сколько непогодно? Свіжий, вкусний, сладкий. Полуничка по 100. Так що дивіться, полуничка 80-100, поки бачила такі ціни. Шукав редиску, дивіться, така крупна редиска, велика, гарна, тверденька, не пустенька, 50 гривень кілограмчик. Даша, а помідори ці почому? 125. Такі помідорки теж, дивіться, 125 гривень. Такі 75, картопля 45, 50 кабачок. Огірочок 45 і по 20 капуста. Ціни плюс-мінус, да? Так трошки міняються, да, буває? Так, тут Даша така торгує, приходьте, шукай. Доброго раночку вам. Дивіться, знову торгує ця продавчиня молода. А що вас можна купити? Що ви продаєте? Полуничку? Так. Да? По 90 гривень? Так, а картопля по чому?
По 40? 45. 40-45 картопелька. Огірочки по чому? 50. По 50. Помідори 75. 70. А черешня по чому? 20. А, 90 гривень. Ти що, всю черешню розпродали, так? Да? Все, що осталось на сьогодні. Ми і торгуємо, і під'їдаємо трошки, так? Да? Да? Вкусний горошок, смачний, так? Да? Так, горошок, дивіться, по 130. Тому приходьте, вибирайте. Тут черга за грибочками. Грибочки, дивіться, по 70 гривень, шампіньйони. Можна вибирати, які вам подобаються, в кульочок і важити. Тут точно вага, не хвилюйтесь. Мариновані по 110. 110 кілограм мариновані, там, мабуть, не знаю, кілограм чи скільки. Так, вішенка є. Вішенка по чом? 80 гривень така вішеночка. Теж, дивіться, вибирають. 75, о, шикарні, шикарні грибочки просто. 53 у вас. Тому приходьте, вибирайте, всім гарного дня. Всі знають, тут Льоша стоїть, сьогодні він вихідний. А так вони кожного дня є. Дивіться, салатик, це з малосольних огірочків? Так, 150. 150 гривень. Дивіться, у дівчаток з'явились малосольні огурчики, ось такі 100. Уже. 100 гривень, кажуть. Помідорчики, кого тяне на солененькі, то... Не хвилюйтеся, все є, такі помідорки і такі зелененькі, квашена капусточка, це салатики, перчик, тут цибулька, яблучко, тут чисто яблучко, дивіться, з морковкою і звичайна квашена капусточка, то все є. З молодої капусти, ці крижалки, да? Кому на голубчики, хто полюбляє. Тому все є, свіженьке, дивіться, гарненьке, смачненьке. Потрошку приходять, скупляються, тому й ви приходьте. Доброго дня вам. Привет, Наташа. Нарешті до вас дійшла я. Да? Хамса є? Є. Є хамсичка? Є. 150. Хамсичка є. Так, така хамсичка. Ти любиш хамсу пробувати? Да, люблю хамсу. Сарделька, це свіжа. Ставрідка чорноморська. О, це щось новеньке. Ну так, да. 250 гривень да. Ставріда. Чорноморська. Так, і така є малосольна сарделька, так? Сарделька. По 110. Так, так і було. Так, а дунаєчка по чому? По 100 гривень. 100 гривень дунаєчка, люба, так? Да? 100 так, гривень. Малосолка. Сільодочка люба 90. Копчина. Ай, по 80 є, скумбрія. 180 кілограмчик. Можна? Так, дивіться, приходите, можете попробувати. Да. Сподобалось і купуєте. Все є. У дівчаток рибка ця, таранечка, бички, креветочки є. Покажу вам креветочки такі, дивіться, обалденні. 100 гривень креветочки. А, і по 70, є трошки 73 менше. 73 дничок хороший, крупний. Да. І крупненька так, така. На вес. Так, така всяка є до рибки. Ой, до рибки. До пива такі є. Получається, хто любить оці там кальмарчики, всякі нарізочки, стружечки. Так, риби просто дуже багато, ну чесно. Такі стопи, дивіться, такі ящики великі, все це таранечка. З ікрою, рулетики є, кальмарчики, лящі. Так, а ви що вибираєте? Судак мені потрібен. Судак? А де? О, це, мабуть, судак, да? Чи це щука? Ні, це щука. Ось судак, мабуть. Це ми такі фахівці. Це судак, да? Дівчата, там є суті, є смейки. Це судачок? Так. О. Щучка чорна, білий судачок. Да. І по чому, які ціни? 600 гривень кілограм судак, 700 щука. За кілограм. Так, тут цінами вже дивіться. Можна подивитися, що тут є. Ой, а бички скільки. Дивіться, які ціни на бичочки. 250, 300, 150, невеличкі. 238. А це в'язочка, тут 10 штучок. Саду, дивіться, ще купують і купують. Черги навіть стоять. Ми тут у Олі запитаємо ціни. Доброго дня вам, Олечка. А що по цінам на сьогоднішній день? Все так же само, все по 5. Все по 5? Так. Да. Все по 5. І перчик є. О, перчика дуже багато. І помідорки є. І квіти є. Огірочки такі є.
Огірочки почем? По 15? Ні, огурчики по 20. Сама пиляємо. А, по 20 гривень, дивіться, стаканчик. Так. Так, а це що, полуниця? Так. Почем? По 10 гривень. По 10 гривень. І ці почем? Так само, 30 пара 50. 30 пара 50. Чорнобривці ще можна купити? Так, 7-5. Чорнобривчики, базилічок, такий базилічок, сельдерейчик, помідорка. 5 гривень штучка, так? Так, так, так. Тому в дівчаток все є, дивіться, і баклажанчик є. Яку ціну баклажанчики? 15. Стаканчик, штучка, да? Так? Да. 15 штучка. Якщо 10 штук, то 12. А, можна торгувати. Це ж базар, так? Це ж привоз. Чим більше, тим дешевше. Улюби, вишиваночки, легесенькі такі, тонесенькі. А це, Люба, це з чого? Це штапель, да, ви казали? Вишиваночки, дивіться, різні є. Боже, тут асортимент такий, очі розбігаються. Боже, яка краса, яка краса. А які ціни у вас, от, по чому вишиваночки? От дивіться, наприклад, така 1200 гривень. 1200. Як залежить все від вишиваночки? От така 1400, може бути, чи 1000. А, тут більше вишито, да? Така шифончик такий. Ой, дивіться, які навіть так, вишиванки 850, є. 850, 900, 600, ну, все залежить. Треба приходити і вибирати, так. У вас тут прямо на місці. Такі, дивіться, вишиваночки є. Що от це? Такі, дивіться. Вишиванок дуже багато. Люба відправляє по Україні, так, Люба? Так, можна замовляти? Якщо маю всі, ну, які розміри. Я маю розмір. Який номерочок? 096 130 63 94. Тільки треба замірити правильний об'єм груді і яку ви хочете дужину. Да, і приблизно на яку суму ви хочете, так. Люба вам підбере і скине вам фотографії, так, ви можете тому, підібрати. Тому ну, тут... що люди питаються і думають, що вишиванка за 200 гривень, вибачте, будь ласка, за 200 гривень. Так, ну, за 200 гривень. Ну тут дивіться, не лише вишиванки, і рушники, і з дерева багато. Дуже багато різноманітних платтічок, да? Так? Кольори, дивіться, і зелені, і голубі, і сині, і світлі, і темні, і зелені. Я не знаю, тут очі і просто розбігаються. І вишиванки біле по білому, і ручної роботи. А до речі, питали біле по білому. А жіночі є білі по білому? Так, наприклад, зараз вам покажу, наприклад, теж вона. Ось вона така. І яка ціна цієї біла по білому? Оця 2200. 2200. Так. А чоловіча 1500, 1800, 1700. Ну, залежить все. І дитячі, і чоловічі, хлопчик, дівчинка, все, все. У вас від 3 років, вроді би, да? Сорочечки є, так. Від 3 років можна. Костюмчики дуже гарні є. Ой, дівчата, приходьте на привоз. Тут Люба знаходиться от з боку чи ззаду. Молочний корпус. Виходити з молочного корпусу, як йти до м'ясного, тут м'ясний знаходиться. І ось Любине багатство. Дякую. Так, дивіться, плаття, а це дитяче вам покажу. Ну тут просто очі розбігаються, ну реально. А та пуліці такі легесенькі. Приходьте, міряйте і вибирайте. Вообще шикардос. Віночки діткам, платтячка, чоловічі футболочки, вишиваночки. Боже, ну тут очі розбігаються, ну, я вам чесно кажу. Приходьте, вибирайте. Дивлюсь, люди таке платтячко. Ви тут купували, так? Да? Да, я його зараз виберу, тому що воно мені подобається. Так? Да? Люда, скільки воно коштує? Скільки? 1150, вспомнила. А, так? Да? Да. 1150, дівчатка. Ні, ну вам шикарно. Класне. XS і по XL. Я, мабуть, ще візьму подружки в Польщу на подарок. Тільки в другий раз світка. А є другі кольори, Люд? Є чорненьке. І... Вам класно, чесно. І ще синеньке є легко. Та це, ні, мені оце краще. Якесь. Ну, це розсвітка, да? Багата, це сильно хороша. Так. Така. Класно, дивіться. Воно таке легке, класне, взагалі. Так, Люд, відправляєте? Можна дівчатам замовити? Так, да, відправляємо за номером телефона 096-22-44-200. По всій Україні дівчатка новою поштою. Клас. Да. Ще дивіться, то тут платтячок взагалі. А я в ньому не пойду, не буду переодіватися. Ну, своє положили в пакетик і пішли. Та ну да, що? Приходьте на привоз, вибирайте. Зараз покажу, як Люду знайти. Вишиванки, футболки. Оце ще є костюм курочка, його називаю. Дивіться, як знайти Люду. Коли заходите зі сторони Преображенської, там арочка, проходите і... 48-49 контейнер, приходите і вибираєте. Ось це платтячко якраз.
вибір шикарний, асортимент просто мене вражає. Такий вибір плать і на випускний можна дівчаткам. Жінкам до 64-го розміру тут є платтячки. Розпродажа по штанішкам спортивним по 300 гривень. Тут залишилися 46-й, 48-й розміри. Ну, дивіться, шортики вибирають. А шортики по чому у вас? 350 йдуть, які 550 можна 500, 300 можна гривень, 450. Батал є, от по 450 теж можна тут все. Це великий розмір, так, виходить? Да. Цвет. Так, і футболочки. Футболочки тут. От такі по 250, 250 гривень. А ці по 350, так? Так, у нього взагалі різні. А от ці от по 500 гривень, різні моделі, можете зайти увидіти. По 500 гривень дуже, дивіться, оце другий ряд, це все по 500 гривень модельки. Футболочки шикарні просто. О, яка тканина тут. Тканина така необична якась, гарні. Так, а відправляєте ви ще по Україні, відправляєте? Так, так. Який номерочок? 098-744-9802. Дзвоніть, замовляйте, або приходьте на привозик. Приходьте, зі сторони Преображенської. Показала вам трішки цін сьогодні у нас на привозі. Дивіться, як тут гарно зробили цей навісик такий. Тепер тут не жарко ходити. Тут продають бабулі наші. Зелень, помідорки, картопелька. Дивіться, 35 гривень. А полуниця по чому? 110 полуничка. Всього-всього багато. Ви підписуйтесь, ставте вподобайки. Пишіть, що вам ще показати. Речі тут, всього в нас багато. Все можна купити на привозі. Всім гарного дня, тихої, спокійної ночі. Всім пока-пока.